І дивлячись, з чим ми зараз порівнюємо, і де була висхідна точка, коли вірус прийшов в Україну, і де були ми зі своєю санстанцією, де була пані Супрун зі своєю реформою, і де зараз Степанов, який намагається, бодай би намагається. Маніпуляція. По-перше, жодна країна світу не була готова до пандемії, а не лише Україна. Та й медреформа тут ні до чого. Зміни для спеціалізованих лікарень стартували лише 1 квітня, вже після початку пандемії. По-друге, санепідемслужбу почали розформовувати ще до Супрун з 2014 року. Її повноваження розподілили між МОЗ, Держпраці та Держпродспоживслужбою. 64 мільярда зникли з березня, коли парламент прийняв рішення. Неправда. З фонду протидії COVID-19 поки що використали лише приблизно половину усіх коштів – 37,64 мільярдів гривень. Та й ті не зникли. Їх витрачали за конкретними потребами. Зокрема, на будівництво доріг, соціальний захист, доплати медикам, опорні лікарні тощо. А вони реально, всупереч волі народу, проводять рішення, намагаються їх легалізувати фальшивим шляхом, і вони просто продають країну тим, хто дорожче платить. Продають землю сільськогосподарську, продають стратегічну власність. Неправда. Відкриття ринку землі – це не про продаж земель, а про можливість для власників розпоряджатися своїм майном. Власник паю зможе продати землю, якщо захоче, але не зобов'язаний цього робити. А продаж об'єктів стратегічної власності, таких як дороги, електростанції, аеродроми, закон забороняє досі.